Ребят, я нахожусь в компании Grand Instrument, и компания Grand Instrument является нашим технічним партнером нашого СТО БМС-сервіс, який знаходиться в Києві, а ще в Івано-Франківську, Львові і вже в Ужгороді. Він'ямін є технічним спеціалістом цієї компанії. Він'ямін, я знаю, що кожен автомобіль є номерним, і там вибити якісь номери. У тебе тут вся азбука Морзе. Що це таке? От алфавіти якісь, що це таке? Так, ми маємо клейми в асортименті, клейми різних, по різним розмірам вони будуть, там 3 мм, 4 мм, там 6, в залежності від того, що вам треба клеймити. Так само маємо і букви, і цифри. А навіщо от букви, цифри? Те, що перебивати номери? Багато є таких ситуацій, що, наприклад, ставлять клеймо на тому якомусь виробі. Тобто ти хочеш сказати, що я можу продавати свої двигуни по всій країні, вибивати ексклюзивні клейма так, на так, своїх саме. Блоках, головках. Так, буде проти підробки, це буде так. Ще одна пломба. Це не фарба буде, яку можна зітерти, чи ще щось. Це буде вже конкретне клеймо, яке тяжко, реально буде забрати його з двигуна, чи з якоїсь деталі просто.